А наразі в Нідерландах було офіційно зареєстровано 1636 людей. Як ви бачите, вибори проходять досі таки активно, і ми очікуємо, більшість людей буде під вечір. Тому що люди з'їжджаються з усієї Голландії. Як ви знаєте, що в нас немає окремих виборчих дільниць, тільки тут в Денхагі. Тому багато людей буде доїжджати.